Вітаю вас в ефірі Бессарабія ТВ новини в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському в гарнізонному будинку офіцерів пройшов турнір зі стрільби з пневматичної зброї. У селі Шабу зустрічають майбутніх зірок боксу. До Одеси прибув корабель НАТО. У Татарбунарах встановлено меморіальний знак воїнам, які віддали своє життя за Україну в зоні проведення антитерористичної операції. В Екермані на першому причалі відбудеться юнацький турнір «Молодий рибак 2019». В Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї при Дунаві демонструють роботи вихованців палацу дітей та юнацтва. Хто з 10 дівчат отримав титул найкрасивішої у Білгород-Дністровському? Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 4 травня у Білгород-Дністровському в гарнізонному будинку офіцерів відбувся турнір зі стрільби з пневматичної зброї. Його було присвячено Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У змаганнях взяли участь учні шкіл міста. Як все відбувалося, дивіться далі в сюжеті. 4 травня юні снайпери Акерману самого ранку поспішали до гарнізонного будинку офіцерів. Вже стало доброю традицією з нагоди відзначення Дня перемоги над нацизмом проводити турніри зі стрільби з пневматичної зброї. Мероприятия будут проходить следующим образом. Дети со всех школ города будут поделены на возрастные категории. Вот. Это 7-10 лет, 11-14 лет и выше, и старше 14 лет. Победители будут награждены медалями, грамотами и сладкими призами. Помогает проводить мероприятие клуб «Десантник», руководитель Скиба Виталий. Участникам хотелось бы пожелать победы, мирного неба над головой, чтобы стреляли не только в тире. Перед початком змагань учасникам провели невеличкий інструктаж техніки безпеки, адже необхідно дотримуватися певних правил, аби не сталося ніяких неприємностей. Також присутнім розповіли, чим же знаменний цей турнір. В цьому році ми відмічаємо дві кругли дати. 22-23 августа ми будемо відмічати 75-ту годовщину освобождення міста і населених пунктів Білгород-Дністровського району від німецько-фашистських захватників. А 28 октября 75 лет освобождения Украины. Поэтому этот турнир знаменателен. Мы победы, те, которые будут сегодня здесь завоеваны, мы посвящаем тем воинам, которые погибли в ходе обороны и освобождения нашего города и района. А также тем живым ветеранам, которых осталось не очень-то и много. Вечная память погибшим и вечная слава живым. Юні спортсмени, а також ті, хто прийшов за них вболівати, хвилину мовчання віддали шану героям, які загинули у Другій світовій війні. А вже після цього дали старт змагання. Усього давалося 8 пострілів. 3 з них – прицілювальні. 5 найбільш влучних йшли у залік. Микола професійно займається таким видом спорту, як карате, але й стріляти дуже любить. У минулому році він посів перше місце. Ну и вот сегодня хочу тоже занять какое-то призовое место, показать, на что я способен, и показать, что все, если захотеть, то можно многого добиться. Потому что у меня к этому есть маленький талант, и если есть талант, то не нужно его закрывать, а нужно наоборот раскрывать и показывать, на что ты способен. Валерія вдруге приймає участь в цьому турнірі. В минулому році їй вдалося завоювати срібло. Та в цьому дівчина поліпшила свій результат та додала у скарбничку медалі золото. На питання, чому їй подобається стріляти, каже, все розпочалося з того, що на Новий рік подарували автомат. В цьому році краще. В минулий раз я вистрілила всього 28 балів, а зараз 33. Поздравляю ветеранов с 9 мая. Желаю счастья, здоровья и побольше жить. А ось це Артем – наймолодший учасник змагань. У хлопчика старша сестра приймає участь у віковій категорії від 14 років. Тому він прийшов за неї поболівати, а також спробувати власні сили. Тяжело? Ні, да. Чому? Розкажи, чому тобі тяжело? Тому що я не можу попадати в ціль. Наверно, треба вчитися, да? Да. Чем тебе нравится стрельба? Да. Почему? Потому что она веселая. У кожній віковій категорії визначилися переможці. Їх нагородили медалями та грамотами. А також усім учасникам подарували прохолодне морозиво. Стрільбу закончили.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. До Одеси прибув корабель НАТО. Як повідомляють кореспонденти Уніану, вранці 6 травня у гавань порту зайшов розвідувальний корабель H-87 британського Королівського військово-морського флоту та швартувався біля одного з причалів морвокзалу. Головне його призначення – проведення дослідницьких, гідрографічних або геодезичних робіт і підтримка амфібійних операцій. Також можливе використання його як корабля управління протимінного застосування, пошуку та ідентифікації підводних об'єктів. Передбачається, що в Одесі він пробуде 3 дні. Також заплановано спільні навчання з українськими ВМС у відкритому морі. Незабаром українці відзначатимуть День перемоги у Другій світовій війні. Раніше на честь цієї видатної події називали вулиці та зону відпочинку. Так, у парку Перемоги Білгород-Дністровського ми дізнавалися, чи пам'ятають про прийдешнє свято акерманці. Розлогіше далі. 9 травня – День перемоги. У містах та селах України з цієї нагоди проводитимуть різноманітні урочисті заходи. У них візьмуть участь багато наших співвітчизників. Тим самим люди згадують значущість події та подвиги героїв минулих років. Ми люди тих времен, коли виросли, родились після війни, ми знали всі ці прелісті, всю цю нищету, тому ми празднуємо. А це вже молодь, яка не спитала цього, не признає цей праздник. Протягом тривалого часу незмінність традиції була пов'язана із бажанням віддати данину пошани воїнам та тим, хто ціною власного життя виборював мирне небо над просторами нашої батьківщини. Празднуємо День Победы 9 мая. Наші отці боролися за це, життя свої положили. Тому для нас це хороший праздник. Під час опитування ми зустрічали і представників молодого покоління. Хоча ніхто не зобов'язує брати участь в урочистостях. Вони це роблять самостійно та свідомо. Раніше в школі ми як-то не осознавали цей праздник, але чим старше ми стаємо, ми розуміємо цю суть праздника, ми розуміємо, що це важливо, і вже по доброї собственної волі ми йдемо самі. Ходимо по возможності, якщо робота не відвлекає, звісно. Отношусь вполне нормально. То есть тут как бы невозможно по-другому отреагировать, как только с восхищением. Минає час, та українці пам'ятають про перемогу своїх предків і продовжують святкувати 9 травня. Цього року акерманці, яких ми зустріли, на вулицях міста говорили, що планують знайти вільний час, аби прийняти участь в урочистостях. Також вони докладають зусилля, аби виховати таке ж саме почуття любові до рідного краю у своїх дітлахів. Ні, це праздник великого масштабу, да. Так що у мене дід служив, всі служили, бабушка служила. Я дуже благодарен всім, що я жив і що я живу в нашому чудесному місті. І рад, що я тут. І покоління моє молоде теж тут буде жити. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. У селі Шабу зустрічають майбутніх зірок боксу. Там відбудеться довгоочікуваний багатьма чемпіонат України серед школярів. Свою майстерність в цьому видовищному виді бойових мистецтв демонструватимуть молоді бійці, що народилися у 2005 та 2006 роках. Усі бажаючі абсолютно безкоштовно матимуть змогу спостерігати за ходом подій у спортивній залі Шабівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів. Бої розпочнуться 7 травня о 17:00 та триватимуть аж до 12 числа. Про це йдеться у повідомленні, оприлюдненому на сайті тамтешньої ОТГ. Підліток катався на велосипеді і зірвався з обриву. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Одеса онлайн», трагедія сталася неподалік селища Санжейка в районі зони Суву. За словами очевидців, хлопчик впав і скотився з обриву вниз. Прибулі на місце нещасного випадку медики діагностували у нього множинні переломи руки і ноги. Потерпілого на ношах підняли з берега на схил та доставили у лікарню.
У Татарбунарах встановлено меморіальний знак воїнам, які віддали своє життя за Україну в зоні проведення антитерористичної операції. 5 травня у парку пам'яті на раніше підготовленому місці встановили кам'яний хрест. Вже остаточно завершили роботи по облаштуванню прилеглої території. До речі, вони виконувалися руками самих же атовців. Працювали злагоджено та завзято. Пам'ятник надав Нацкорпус будівельні матеріали і техніку для його перевезення та встановлення один з місцевих підприємців. Жодної бюджетної копійки на цю важливу справу не витрачено. Урочисте відкриття планується на 8 травня об 11:00. Про це йдеться у повідомленні, оприлюдненому на сторінці Татарбунарської РДА у мережі Facebook. 12 травня у Білгород-Дністровському на першому причалі відбудеться юнацький турнір «Молодий рибак 2019». У ньому візьмуть участь маленькі акерманці, а по закінченню на Городян очікує музичний фестиваль. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяна Коваль. З настанням весни у Білгород-Дністровському стартує сезон різноманітних спортивних змагань. Один з улюблених місць проведення віднедавна став перший причал. 12 травня тут пройде другий юнацький турнір «Молодий рибак 2019». В ньому може взяти участь любий акерманець віком від 8 до 15 років. За словами організаторів, ніяких внесків робити не потрібно. Берем свою удочку, своих червячков, приходим в воскресенье 12 мая в 6 утра на территорию причала и начинаем соревноваться. Предварительно, естественно, надо записаться для того, чтобы мы внесли вас в список, так как на данной территории мы более 40 человек расположить не можем. Вот на сегодняшний день уже больше 20 детей записано, поэтому, ребят, звоните по номеру 096-708-5471, зовут меня Владимир, записывайте своих детей, а мы уже от себя наградим их какими-то подарками и, я думаю, оставим как минимум довольные. О 6 ранку – жеребкування. Через 30 хвилин дадуть команду закинути гачки у лиман. Усього буде майже 6 годин на те, аби спіймати як можна більше риби. Адже в залік допускається уся, яку пощастить дістати з води. І чим більше загальна вага, тим більше шансів на перемогу. Правила абсолютно точно такі ж, як і в прошлом году. Тобто це один крючок, одна наживочка, один поплавок. Тобто ребенок выуживает, вытягивает рыбу, должен собственноручно, но разрешается помощь родителя. Ну, что имеется в виду помощь родителя? Это может быть помочь там, насадить наживочку, подсказать, там, как отгрузить поплавочек, как закинуть удочку. То есть это родитель помочь может. А уже саму рыбку выуживать из воды должен будет участник собственноручно. З 12 години дня розпочнеться зважування та церемонія нагородження переможців. Крім того, по закінченню на учасників, а також гостей очікуватиме смачна навариста юшка, яку будуть готувати прямо там, на першому причалі, на березі Дністровського лиману. Приглашаем всех 12 мая, это в следующее воскресенье, на территории причала номер 1 в 6 утра у нас начинается чемпионат «Молодой рыбак 2019», в котором могут участвовать дети от 8 до 15 лет, как и девочки, так и мальчики. Приходите, будем рады всем. Та залишати територію першого причалу по закінченню рибацького турніру не варто. О 13 годині стартує фестиваль сучасної молодіжної музики і танцю. Артисти віком від 8 до 15 років продемонструють свої таланти. На даний момент у нас вже є колективи, є окремі вокалісти, які дуже хочуть участвувати в цьому фестивалі-концерті. Вот. Формат буде проходити, тобто, после мероприятия рыболовного, то после турнира, сразу же будет проводиться, в час дня мы планируем начать наш мини-концерт, фестиваль. Вот. После этого будут награждения, вот, дипломы. Організатори звертаються до всієї молоді акерману. Якщо ви вмієте віртуозно грати на будь-якому інструменті, чи маєте талант співати, або ви майстер в танцях, не сидіть вдома, приходьте на перший причал та демонструйте, на що ви здатні. Мы приглашаем всех, потому что мы хотим показывать. Наша задача, в принципе, изначально была, чтобы показывать талантов нашего города. Кто хочет участвовать, кто хочет принимать участие, то ли это танцоры, то ли это музыканты отдельные, то не обязательно. У нас нет формата только танцоры, либо вокалисты. Кто-то умеет играть, пожалуйста, приходите своим инструментом на сцену, мы как бы озвучиваем и выступайте. Вот, мы хотим показать всех.
Отож, шановні акриманці, у неділю о 6 ранку розпочнеться турнір з рибалки з 12-ї зважування та нагородження переможців, а вже о 1-й годині дня відбудеться фестиваль. Приходьте на перший причал, повболівайте за маленьких рибалок. Крім того, є прекрасна можливість відпочити від сірих буднів на природі біля водойми, насолодитися свіжим повітрям та гарною музикою. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. Акерманські дзюдоїсти гідно показали себе на Кубку Європи серед кадетів віком до 18 років. Везуть додому медалі. Змагання проходили у рибунському містечку Клужна-Пока. Біле місто на Дністрі представляли три спортсмени. Колишов Назар у ваговій категорії 66 кілограмів завоював бронзу. Хорошу та яскраву боротьбу показали Володимир Бурлака, він посів сьоме місце, та Євген Гончаров, дев'ята сходинка турнірної таблиці. Зазначимо, для наших земляків це перший виступ на Кубку Європи. Вже більш детально про цей турнір розкажемо, коли хлопці повернуться додому. У Кілійському районному будинку творчості проходить пасхальна виставка. Вона триватиме до 9 травня включно. З експозицією можна ознайомитися щоденно з 10 години ранку до 16. Представлені тематичні експонати, розписні яйця, декоративні та істівні паски, ікони ручної роботи, а також аплікації, сувеніри, вишивка, композиції, національний одяг та інше. Серед них знаходяться предмети ручної роботи школярів, а також творчих працівників будинків культури 9 сіл Кілійського району. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бесарабія Інформ». Ізмаїльський історико-краєзнавчий музей Придунав'я тісно співпрацює з позашкільними навчальними закладами. На різних виставках декоративно-прикладного мистецтва доволі часто демонструють роботи вихованців палацу дітей та юнацтва. 4 травня в Ізмаїлі в історико-краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки дитячої творчості «В країні мрій» в рамках довгострокового проєкту «Творче майбутнє Придунав'я». И мы очень рады, что у нас на протяжении 10 лет очень творческое, очень радостное сотрудничество с Дворцом детства и юношества. Виставка підготовлена співробітниками Палацу дітей та юнацтва та Ізмаїльського історико-краєзнавчого музею Придунав'я. На ній представлено 130 кращих робіт вихованців гуртка образотворчого мистецтва «Веселий пензлик», керівником якого є Лілія Малоок. Название этого мероприятия как бы выбрано не случайно, так как все дети любят мечтать, поэтому и тема выбрана именно поэтому. Дети любят фантазировать, у них развито воображение, поэтому все свои мысли, все свои эмоции мы переносим на лист бумаги. Дети, которые занимаются в нашем кружке, начиная с 6-летнего возраста и до 15 лет. Мы являемся победителями различных всеукраинских, международных, областных конкурсов. Здесь также на этой выставке можно увидеть работы, которые действительно получили эти награды. Роботи різноманітні за технікою виконання. Тут і живописні малюнки на полотні, розділ «Квіти і птахи мого саду». І на папері теми «Моя квітуча Україна», «Пейзаж мого краю», «Життя козаків» та інші. Пластиліновий живопис «Флора і фауна», «Батик», «Омріяні сни». Юних художників і найактивніших батьків було нагороджено почесними грамотами за підписом директора музею Ольги Тірон і директора Палацу дітей та юнацтва Алли Іванової. Це огромна для нас честь. Ми вам дуже благодарні за таку можливість. Хочеться сказати, що це кружок, который является нашей гордостью. Это не просто кружок, это творческий, дружный коллектив. На адресу юних городян та їх керівника лунали слова привітання з відкриттям першої офіційної виставки. Ну а фонди музею поповнилися ще одним експонатом – картиною, подарованою гуртком «Веселий пензлик». Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.
У суботу, 4 травня, в Болграді пройшов другий у 2019 році фестиваль місцевої національної кухні «Гергіовденський панеїр. Смачний баранчик». Це перший районний гастрофест, на якому було представлено болгарські, гагаузькі, українські, албанські та молдовські страви. Захід видався дуже яскравим, адже в одному місці було презентовано весь колорит традицій одразу 5 національностей. Ключовим моментом став старинний болгарський обряд Георгієва дня – випікання хліба для господаря будинку і проводи його в кошару. А після повернення – зустріч з обрядовим курбаном. Для учасників та гостей було обладнано фотозони. Всі бажаючі мали змогу посмакувати різними стравами та смаколиками, скуштувати домашнього вина. Для дітей розташували зону з атракціонами. Гастрофест відвідали кілька тисяч людей. Про це повідомили у прес-службі болградської РДА. Третього травня у Білгород-Дністровському відбулося довгоочікуване шоу «Міс Акерман-2019». 10 дівчат боролися за титул найкрасивішої дівчини року. Хто одержав перемогу та жадану корону, розкаже Тетяна Карпенко. Шоу краси та грації, в якому важливо мати впевненість у собі, талант та харизму. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля 3 травня відбувся довгоочікуваний фінал конкурсу «Міс Акерман-2019». Перед початком ми зазирнули за куліси. Гримерні напрочуть спокійно. Дівчата між собою жартують та чепуряться, поправляють зачіску та макіяж. Я учасниця під номером 7. Переживання, ну, я так рада, наконец-то эти 3 месяца прошли, но они прошли так быстро. И сейчас мы выйдем и порвём зал. Как у тебя сегодняшний день прошёл? Сумбурно, но очень классно, потому что мы были у Зыкан, а нас красили её девочки. Это было очень круто. Какие у тебя ожидания от шоу, от конкурса? Ну, главнее всего это удовольствие от того, что я вышла, перед 600 человек выступила. И это мне принесет радость. Я хочу сказать, что я ни капли не переживаю. Я почему-то уверена в себе. Я знаю, что у меня все получится. А хочу сказать, что этот конкурс реально очень ожидаем. Мы все так реально вот хорошо готовились, усердно, плотно трудились над этим всем. Я думаю, что все будет хорошо и все пройдет на уровне. 10 красунь боролися за титул «Міс Акерман-2019». Кожна з них особиста. Про це свідчили яскраві виходи у різних конкурсах. Перше враження, чарівний схід, коронний номер та східна квітка. Усі вони показали достойний рівень підготовки, адже з ними працювали кращі хореографи, стилісти, візажисти, швеї та весь творчий колектив Центру культури та дозвілля. Ольга Зайкан – одна з членів журі. Разом зі своєю командою напередодні конкурсу творила для дівчат красу. Я и мои студенты, которым низкий поклон и благодарность, мы всех подготовили, всех собрали. Это было налегке, на позитиве. Девочки остались довольны. По крайней мере, все так озвучили. Я надеюсь, что на сцене они засияют, засверкают, покажут себя максимум со всех своих сильных сторон. И мы все получим колоссальное эстетическое удовольствие. И они, и мы от всего происходящего. Ты еще и в жюри. Тебе будет непросто. Непросто. Но это мой не первый опыт. И я понимаю, что судьбу может решить один балл. Поэтому никогда неизвестно, что и как будет. Більше 2 годин на сцені вирували справжні східні пристрасті. Та за результатами журі обрало кращих. Титул «Міс Акерман-2019» дістався Ганні Сердюк, учениці міського ліцею. Перша віцеміс – Олександра Семенова, навчається в Сергіївській школі. Друга віцеміс – Марія Балабан, ЗОШ номер 1. Усі учасниці отримали подарунки від спонсорів та, звісно ж, рідних та близьких людей, які прийшли підтримати та вболівати за них. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Це були всі сюжети, які мої колеги підготували для вас сьогодні. Ми зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре та хай щастить!